У нас є дуже, дуже проста ціль. Це зосередити увагу німецького уряду і взагалі людей. Важливість, щоб стримати північний потік, який тепер майже закінчений, а це дуже, дуже буде шкодити не лише для України. Для України це дуже зле, але для Німеччини, для Європи і для Америки. Для... Take three courses in when you can. Yeah. But I drop off. What are we making?